нову посилочку від сайту Meloopt. І з вами зараз ми її розкриємо. Сьогодні в мене немає оператора, то я буду, як завжди, одною рукою намагатися це все розпакувати. Подивитися, що ж там все-таки прийшло. Як завжди, щільно запаковано. Навіть поставлені такі, щоб вони в дорозі не попсувалися, такі картонки. Люблю цей сайт, тому що вони гарно запаковують і в дорозі нічого не псується. Ось є така накладна. До речі, мені дуже сподобалось з цього сайту. Я замовила одну форму до Великодня, але через деякий час вони мені зателефонували і попередили, що такої форми немає, і запитали, як їм чинити в цій ситуації. Ми з ними обсудили те, що вони мені відправлять зовсім іншу форму. Ось таку вони мені форму відправили. Такий ріжок. Скоро буде літо, то я думаю, що вже хочеться чогось такого літнього, холодненького. Ось такий ріжок. Є тут в накладній написано, що воно змінено. А так все, в принципі, зараз будемо дивитися, що. Замовила основку. Білу замовила. Англія. Це білоруська основа. Не брала ще таку основу білоруську, але я хотіла попробувати. Така формочка сова. Ой, вона мені так сподобалась на сайті. Гарна совушка. І білоруська основа прозора. Все по кілограму. Розкрила я пакетики, щоб мені зручніше було відкривати. Ось такий спирт взяла. Це пігмент чорний. Перламутровий. Тут 5 грам. Це пігмент косметичний, тут 10 грам, чорний також. Хотіла дізнатися, який мені більше сподобається, то взяла декілька, щоб було з чим зрівняти. Взяла такий чорний барвник. Взяла знову ж таки твін 80. Мені подобається не працювати. Взяла масло персикової кісточки. І це в нас ароматизатори. Полуничка така. Дві замовляла. Не пам'ятаю, зараз подивлюся. Так, дві замовляла, бо так давно замовляла, дуже довго відправляла. Ефірна олійка, апельсинка. Я люблю робити милку апельсинку з ефірною олійкою. І ось такі пакетики. Зараз ось так вони запаковані були. Тут буде милку ставити. І думаю, буде гарно виглядати. І в нас залишилось пальмове масло. Тут 250 грам.
знову в такому лоточку. Мені дуже подобається те, що вони ставлять в лоточки. Воно не пошкоджується і стерильне все. Це дуже великий плюс. І, в принципі, залишилась одна така пупетка. Ну і все. На цьому наша посилочка розібрана з вами. До нових зустрічей!